У новий рік з бюджетом і стратегією економічного та соціального розвитку міста. На останній сесії депутати затвердили кошторис Дніпропетровська. Його, як і державний, називають складним і націленим не на розвиток, а на виживання. Проте соціально захищені статті не постраждають. Допомогу, як і заробітну платню, виплачуватимуть, запевнив мер Іван Куліченко. 2 мільярди 791 мільйон гривень. Бюджет Дніпропетровська на наступний рік. Це майже на 600 мільйонів менше, ніж у 2012-му. Уже при формуванні кошторису було зрозуміло, на освіту, медицину, культуру та спорт коштів недостатньо. Недостатньо средств для того, щоб фінансувати заробітну плату і основні платежі в повному об'ємі. Тому міський совет увеличив проти розрахунків Мінфіна доходи і розходи по основним отраслям, що дає можливість виплачувати з 1 января заробітну плату в повному об'ємі. Але економити все одно доведеться. Зокрема, у галузі освіти змінять нормативи наповнюваності класів у школах. А апаратам райрад і виконкомів скоротять кошти на утримання. Соціально захищені статті ж не постраждали, переконує мер Іван Куліченко. Ми внесли змінення в ті програми, где увеличивается финансирование по социальному защиту. Это и программа «Ветеран», это и программа «Турбота». Мы сегодня приняли все решения, которые дают возможность использовать средства бюджета 2013 года по защищенным статьям в полном объеме, начиная с 1 января. Отже, навіть з таким доволі мізерним бюджетом місто матиме шанс нормально функціонувати та розвиватися, переконаний Іван Куліченко. У кошторисі закладені і позитивні тенденції. Очікується зростання середньомісячної заробітної плати на 8,8% до рівня 3418 гривень. Також планується зробити майже 28 тисяч на безпрацьовий місяць. А от з боку держави підтримку очікувати маємо за принципом «Бога взивай, а сам рук докладай». Адже розмір субвенцій зменшено. Вилучення ж заплановані неабиякі – 150 мільйонів гривень. Така сума розрахована за результатами виконання бюджету за три останні роки. Але сьогодні для Дніпропетровська це, м'яко кажучи, занадто. Фактичні поступлення в зв'язку з зниженням економіки не дають основань говорить о том, що ми можемо виконати план по ізъятиям. Врегулювати це питання можна лише на законодавчому рівні. Дніпропетровська влада сформувала звернення до уряду та Мінфіну. Ірина Долгопола, Дмитро Солодовник, деталі.